Віктор Конюшенко готується здавати кров. Робив це близько 40 разів. У мене не буде, комусь допомога буде. Тобто здаю я безоплатно, тут немає такого нічого. Я думаю, це даруще. І плюс організм, кров очищається. В обласній станції переливання крові Геннадій Афанасієв. Чоловік працює пожежником та рятує життя людей. Для нього бути донором важливо. В країні зараз війна, дуже багато крові потрібно. Я думаю, що це повинен робити кожен. Кров, яку здали донори, обстежують у лабораторії. Да, зараз кров обстежується на ВІЛ. Гепатити С і Б і сифіліс, а потім вона тільки видається. Ось тут зберігають готові компоненти крові – тромбоцити, еритроцити, лейкоцити та заморожену плазму. Їх отримують 13 лікарень області. Ну, ось ми бачимо відповідний запас у такому вигляді, у такому контейнері. Це вже еритроцити по вимозі лікувального закладу, вони йдуть вже відділення на переливання. А це сепаратор клітин крові. Він відокремлює тромбоцити. Перероблена кров повертається донору. Олександр Дубовик проходить цю процедуру протягом 3 років раз на місяць. Тромбоцити використовуються для лікування гематологічних хворих при дефіциті цих клітин в організмі. На Полтавщині минулоріч стали донорами близько 13 тисяч людей. Нині в області більше 3 тисяч почесних донорів. Лідія Риченко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.